В місті небезпека нависає над головами тернополян. Величезні бурульки, які виросли через перепади температури, можуть у будь-який момент впасти на голову перехожих. Хочеться звернутися до громадян, щоб в період потепління вони розуміли, що сніг, який скупчився на дахах, не всюди можливо усунути. Це буде виливатися в його танення і танення у вигляді бурульок, які можуть падати і так само травмувати. Тому ще раз хочеться нагадати мешканцям всієї області, щоб обачніше ставилися, звертали увагу, піднімали голову, йдучи по вулиці біля дахів будинків. Йдучи повз будинки, намагайтесь обходити ділянки, де звисають бурульки, звертаються рятувальники. Безпечна відстань від будинку з крижиною повинна бути не менше 3-5 метрів. Категорично забороняється заходити за спеціальні огорожі. Найбільш небезпечні місця, звичайно, у центрі міста. Потрібно витримувати дистанцію, враховуючи, що бурулька може впасти від краю покрівлі десь на відстані 1,5, навіть і 2 метри, якщо особливо у вітряну погоду, чи якщо вона впаде на слизьку поверхню і відлетить, і так само спричинить перешкоду при ході на дорозі. Також рятувальники звертаються і до водіїв. Власникам автотранспорту не слід паркувати свої машини біля будинків.